У Слов'янську скликали позачергове засідання виконкому. Серед проєктів, за які проголосували, було рішення про проведення консультацій з громадськістю стосовно подальшої долі єдиного комунального оздоровчого табору у Святогірську – Лісова Казка. Ще наприкінці минулого року у міську раду надійшло звернення від Донецької обласної адміністрації, у якому пропонується передати майно, будівлі та приміщення табору у підпорядкування області для будівництва регіональної тренувальної бази для підготовки спортсменів-олімпійців. Теннисные корты, плавательные бассейны, там такие площадки, ну то есть все направлено только для того, чтобы действительно школа Олимпийского резерва. Я считаю, просто нам повезло, однозначно повезло, что хотят из нашего, скажем так, умирающего коммунального заклада сделать картинку. Поскольку заинтересовались люди такого уровня, как Бубка, вы меня извините, считаю, что это просто счастье для нас. Напередодні оздоровчого сезону 2017 керівництво впевнено рапортувало про добрий стан дитячого табору та переваги використання коштів на його оновлення. Наразі думка міської влади змінилася. Кажуть, табір краще віддати, адже він знаходиться у поганому стані і потребує дороговартісного ремонту. Та спочатку таке рішення мають прийняти депутати. І тут думка народних обранців розділилася. Одні за, інші ще не визначилися. Ту картинку, яку показав обласний совет по спорту. Конечно, она красивая и заманчивая. Значит, видно, что она бы помогла бы и нам в том числе. Ну, я больше склоняюсь к тому, чтобы там была действительно школа Олимпийского резерва, да, чтобы там было серьезное финансирование, чтобы там наши, в том числе и наши славянские дети, могли заниматься, как-то продвигаться в спорте. У меня нет однозначного решения или однозначного какого-то мнения, что его нужно передавать или не нужно передавать. Вот честно, сомневаюсь. То есть я как, допустим, как бизнесмен, я говорю, что я бы не отдавал, я бы там искал бы варианты. Чи є варіанти та перспективи розвитку у Лісової Казки, якщо вона залишиться у підпорядкуванні Слов'янської міської ради? Міська влада стверджує, що ні. Табір не відповідає сучасним вимогам і на його реконструкцію необхідні десятки мільйонів гривень, не кажучи вже про утримання. Аби впевнитися у цьому, туди нанесли візити депутати. Персонал, який там працює, його тримають в тому стані, в якому не може його тримати. Тобто цей об'єкт застиг в 80-х годах. Сама территория отличная, то есть очень хороший рельеф, очень красиво, много дорожек, есть где прогуляться, вот, все очень близко к центру города. Территория большая, ее нужно привести в порядок. Все домики разрушены, основания, фундаменты там разрушены. Там нужно все начинать сначала, ремонтировать это самое, сырость. Загалом у 2017 році утримання табору обійшлося місцевому бюджету в 1 400 000 гривень. Це при тому, що працює він всього 2 місяці на рік. Там оздоровилися 303 дитини. Вартість путівки складала 3 119 гривень. За пільгову категорію платить міська рада. У наступному році затрати на утримання Лісової Казки можуть суттєво збільшитися. Было бы здорово, если бы у нас был бюджет, как в Краматорске или в Мариуполе, когда мы могли бы вложить там 30-40 миллионов, ну даже их можно и найти, возможно, и с областного бюджета, но потом его же надо содержать. На думку міської влади та депутатів, на ті гроші, які щорічно витрачаються на Лісову Казку, міська рада могла купувати путівки у інші табори. Або ж необхідно віддавати табір, тільки отримавши гарантії того, що слов'янські діти зможуть оздоровлюватися у інших обласних таборах. Будет создана программа совместно с областью, где 50 на 50, я, допустим, вижу, где можно, это будет прописано, что те же, мы берем обязательства, что те же самые 300 детей у нас были, оздоравливались. Но в лагере значительно лучше, чем на сегодняшний день наш. Ребенок не почувствует, он не спросит, это областной или областной. Только я думаю, наверное, если раньше мы не могли набрать этих 300 детей, потому что даже из той социальной группы незащищенной, не совсем хотели родители отдавать в такие условия ребенка. Вот. И мы там дополняли еще с наших, там бюджетников добавляли как-то, ну набирали эту группу. То я думаю, там уже, если мы будем предлагать 300 путевок, к примеру, 2 Прилы на Донеччину либо Брусина, ну это к примеру говорю, это, я думаю, там очередь будет. Когда закончатся события, связанные с АТО, будут ли эти решения иметь силу и не отменят ли потом депутаты того созыва, которое однажды все равно будет. Поэтому есть определенные тревоги по поводу того, получат ли наши дети в дальнейшем путевки. Но если это не ликвидное, вот так как сегодня мы на комиссии говорили о том, что если оно не ликвидное, если это груз для города непосильный, то от него нужно избавляться.
Чим закінчиться ця довга казка про лісову казку, покаже час. 30 січня відбудеться круглий стіл з громадськістю, а з 25 січня по 8 лютого проходитиме форум місцевого розвитку, де також підніматиметься питання передачі лісової казки області. Я волнуюсь, щоб не вийшло так, як, пам'ятаєте, по Краматорську, коли область говорила, давайте зробимо обласну лікарню в Краматорську, 200 мільйонів, і буде удобно і славянам, і Красному Лиману, і Бахмуту, і Маріуполю, і де-то буде їздити в Краматорськ. Да? Ну, от це от несогласування позиції в депутатському корпусі. Пусть отдадим, не отдадим, привело к тому, что область сказала, хорошо, отдаем в Мариуполь. Вчера я получил письмо с области, с такозом подписанное, где все замечания по приведению лагеря в надлежащий вид. Чтобы его запустить сейчас, то потребуется тоже в пределах, это просто устранение по пожарной части и так далее, то там до 3 миллионов только вот это выходит. Ми просто його можемо не відкрити. Та вирішувати все одно депутатам.